Такий сигнал тривоги щодня по декілька разів лунає на міському озері. Легковажні містяни нехтують правилами безпеки на воді, а відтак кличуть на допомогу рятувальників. На щастя, це навчальна ситуація і в ролі людини, яка тоне, водолаз. Та в щоденній роботі рятувальники ні на мить не втрачають пильності, адже охочих попірнати у заборонених місцях не бракує. Є такі люди старшого віку, які, як вони говорять, вони тут виросли, що ми їм не вказівка. І вони на нас реагують тільки тоді, коли попадають на камеру. А так то переважно діти. Дуже багато дітей до 14 років, які без дорослих, самостійно приходять сюди на озеро. Взагалі небезпечно купатися в озері, оскільки немає, як то сказати, облаштованого пляжу. Не відповідає глибина. Глибина, де люди хочуть купатися, до 3 метрів, а буває і більше. Відпрацьовують рятувальники і ситуацію, коли людина зникла під водою. Водолаз пірнає у пошуках манекена. Однак знайти його у каламутній воді непросто. В озері багато намулу, і коли водолаз спускається на дно, піднімається намул, і видимість повністю відсутня. Ще, якщо немає точно визначеного місця потопельника, то пошуки також ускладнюються в зв'язку з цим. Врешті умовного потерпілого підіймають на поверхню і надають першу домедичну допомогу. Якщо людина пробула під водою не довше 5 хвилин, є шанс зберегти життя і здоров'я. Перевертають людину на живіт, бажано грудьми на якусь поверхню. Інший рятувальник, звичайно, тримає голову припідняту. В цей момент спочатку відкривається рот людині, щоб, якщо є рвотні маси або якийсь намул, пісок, щоб виходив через рот. І другий рятувальник, якщо він є, або хтось з відпочиваючих, натискає між лопатками, виштовхуючи воду. Профілактичні рейди на водоймах області рятувальники проводять постійно. На Прикарпатті є тільки 6 спеціально відведених місць для купання, решта – стихійні пляжі. Люди переважно купаються на стихійних пляжах, відпочивають і купаються також на гірських річках, і тому дуже часто гинуть саме на таких гірських водоймах нашої області. Тому звертаємося до мешканців області відпочивати та купатися тільки на спеціально обладнаних місцях, обов'язково стежити за дітьми, купатися тільки в тверезому стані, тому що майже всі випадки загибелі, які в нас були, це були люди, які відпочивали та купалися в нетверезому стані. З початку року на воді загинуло 9 прикарпатців, усі в зимовий період. Ольга Рега, Олександр Рукін, телеканал 402.